Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». І тема наша – русинські традиції. З вами я, журналістка Олена Копинець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже всім! Приходить Новий рік по новому григоріанському календарю. У телепередачах буде много концертів, поздоровлень. Як мають вести себе християни, котрі придержуються церковного юліанського календаря? Це можна Новий рік упити мало вина? Приходить Новий рік по календарю григоріанському, тобто гражданському, не церковному, а оскільки цілий світ ото празнує, і телебачення буде наповнено различних передач, то ясно, що якщо когось запросять у гості, або діти захотять проводити якийсь вечір, безумовно, можна попривітати один другого, відповідати на привітствіє, но при тому, що, як ви кажете, випити маленько вина, вино можна випити, але у нас, людей юліанського календаря православних, іде пост. А тому держатися скромно. Для людей, які взагалі не хочуть у той день потримати або втягнути бути у соблазн телевізора, тих концертів, що до упада, до рана йдуть, у наших православних храмах в честь святих преподобних Іва і Амфілохія Почаївська, Іва і Олексія Карпаторуських буде служитися ночна служба. Так що християни, котрі хочуть особливо помолитися вночі, будуть мати таку можливість. Всегда треба пам'ятати правило. Гражданський календар не має ніякого відношення до нашого юліанського церковного календарю, бо по гражданському ми молимося, йдемо на роботу, в школу, слідкуємо за розписанням автобусів, поїздів, но по юліанському церковному календарю молимося, йдемо до церкви і практику маємо своїх традицій народних і празнувати праздники церковні. Вроді би похоже є, і тому тема переходу православних на гражданський календар, вона безплодна, тому що одно з другим не має потреби змішуватися. Гражданський календар нам не мішає, ми йдемо по розписанню на роботу, але юліанський календар не мішає другим, але зато ми ся молимо так, як молилися наші предки 1150 років назад, коли прийняли віру православну від Кирила і Мефодія, і тоді вже юліанський весьма унікальний календар. Напомнимо всім, хто дуже хвалить гражданський, так називаємо григоріанський календар, то єпископ Римський придумав його тим, щоб передвинути на 10 днів вперед праздники всі і розділити восточних від западних. Напомню, нині вже ота різниця виросла на 3 дні, то вже 13 днів. Тобто із одного, як вони казали, неточного юліанського, перейшли в другий, теж неточний. Стоїло ли то робити, всі іслідователі говорять, ні. Треба було все-таки розділити гражданське від церковного. Но оскільки буде Новий рік, і вже традиційно і ще совєтських часів привикли то празнувати, не буде гріхом. Погоститися, пообщатися, попривітствуватися. Просто треба пам'ятати, наш юліанський календар приписує нам Новий рік церковний рівненько через тиждень після Рождества. А наше Рождество буде 25 децембра по юліанському календарю, який совпадає із уже 7 январем уже нового 2020 року. І так, усіх ми також можемо і нині вітати із наступаючим Новим роком по гражданському календарю, з наступаючим Рождеством Христовим і Новим роком по юліанському календарю. Сердечно вітаю всіх наших телеглядачів, наших братів-русинів із наступаючим Новим роком по гражданському, не церковному календарю.
з Різдвом Христовим, Святим вечором і з Новим роком по нашому церковному календарю і з завершаючим праздником святих водощів, святого Богоявлення. Дай Бог дасть, щоб ми всі були мудрі і благословенні, добре держалися своїх русинських традицій, бо в них наше життя, в них душа і серце, і весь наш дух захватить тот праздник, щоб потім на цілий рік ми чувствували у тому, що звідки ми, хто ми. Може бути, ми русини, як ми кажемо, ми не ми ліпші від других, ми просто інакші. У нас є своя традиція, свій язик, культура, богослуження, церковні гласи. У церкві співаємо оригінальні, неповторимі у світі. Нігде такого не є. А то означає, що, як і нині кажемо, завершаємо нашу передачу словами, закликаємо всіх не лінуватися, на святий вечір бути вдома, на колядах бути активними і в всіх праздниках прийняти участь, щоб йти на землі, бути дітьми Божими, но у вічності наслідниками Царства Небесного. На цьому завершається передача «Живий русинський язик». Будьте здорові! І з Богом святим!